Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, знову доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, ми з вами почали говорити про нову українську культуру. Власне, якою вона має зазнати трансформацію, якою вона має бути? Перепрошую, хотів би повторити те, через що перервався зв'язок. Виступ президента на День Конституції був програмним, він присвячений, власне, трансформації країни, якою ми б хотіли бачити після війни і заради чого ми воюємо. Тому мова зараз йде про написання доктрини України, де суттєва частка цієї уваги буде приділена культурі, тому вперше прозвучало з уст президента за всі часи незалежності важливий фактор – це не тільки витрачання коштів на культуру і надзвичайно велика сума – це 1% ВВП, але й залучення і приватних інвестицій, колаборації з цивілізованим світом. Але так само важливі фактори також прозвучали. Це мова йде про створення нових музейних просторів, в тому числі і вшанування героїв російсько-української війни, створення музеїв, присвячених російсько-українській війні. Так само, як і нової політики в галузі кіно, нової політики в галузі читання, книговидання і в нашій духовній сфері. Тому попереду дуже багато роботи. Ми якраз працюємо над тим аспектом цієї доктрини, яка присвячена культурі. І в промові президента було ще багато важливих речей, які якимось фоном пройшли, на жаль, в медіа. Це в тому числі і збільшення ВВП до 1 трильйона доларів. І мова йшла про політику ветеранів. Оцей сюжет, який зараз бачив, стосовно не тільки забезпечення роботи ветеранами, але й окремої роботи вшанування пам'яті наших героїв. І багато інших речей, які є наративами до того, до чого ми маємо прагнути. І оскільки після 24 лютого минулого року перед нами постали нові виклики, ми не можемо повернутися до цього пострадянського відношення, в тому числі до культури і всіх тих, так мовити, залишків радянських сантиментів, які в нас були присутніми. Ми маємо стати одним із лідерів у світових процесах культури. І цьому була присвячена та новела, яку президент приділив культурі. От, до речі, наш президент згадав і про те, що культура має стати експортною. А наскільки от взагалі зараз світу цікаво от наша культура і ми? Надзвичайно цікаво. За минулий рік відбулися тисячі перформансів, виставок, культурних акцій, концертів, прем'єр за кордоном. Але мова йде не тільки про експорт української культури, але й про запрошення до колаборації провідних діячів культури з Європи, Америки, для того, щоб ми могли в гарному сенсі експортувати культуру і запрошувати стати хабом для культурних ініціатив всередині України. Тому що українські театри зробили десятки прем'єр минулого року. Несподіваний результат, якого не було навіть до війни. Люди дуже хочуть долучатися до культури. Кількість людей, які долучалися до культурних подій в Україні, збільшився на 10% під час війни. Це при тому, що багато музеїв були зачинені, багато театрів не можуть приймати таку кількість глядачів, як було до війни, через безпекові аспекти. Але увага до культури, яка є елементом єднання, тим лейкоцитом, який, так мовити, з'єднує українське суспільство, надзвичайно велика. Це не просто розрада під час війни, це елемент надії і фактично культурний щит від російської агресії. Пане Олександре, ви вже згадали в своїй розмові про музеї. От, власне, президент теж казав, що Україна потребує нової музейної та меморіальної політики. Які кроки вже от зроблені на цьому шляху? І що буде попереду? Багато музеїв зробили експозиції, присвячені російсько-українській війні під час цього часу. Це не тільки музей світової війни в Києві, багато інших музеїв. Але мова йде про переосмислення, власне, наративів російсько-української війни. Такі музеї можуть бути створені в Мощині, Ягодині, інших містах.
І так само ми говоримо і про переосмислення експозиції цих музеїв. Тому що коли впродовж 30 років ви могли відвідати краєзнавчі музеї в Україні, вони були як під копірку схожі один до одного. Десь, так мовити, монети, які знайшли на цій території, десь кості мамонта чи ще щось. Тобто, в принципі, можна було не подорожувати в Україну. Краєзнавчі музеї, так само, як і всі інші музеї, мають стати сучасними. І KPI, які ми будемо ставити до музеїв, будуть стосуватися того, яка кількість людей, не тільки наукові роботи, але яка кількість людей буде відвідувати ці музеї. Так само президент говорив про громадські простори. В багатьох країнах світу громадські простори – це своєрідний місця, де люди можуть єднатися навколо споживання культурних послуг. Це і фільми, це і бібліотеки, це і, власне, творчі колективи, які можуть працювати в цих громадських просторах. Це переосмислення тих багатьох тисяч бібліотек, культурних будинків, які існували раніше, в нові, привабливі для громади місця громадського простору і єднання. Повітряна тривога зараз шириться Україною. Актуальну мапу ви можете зараз побачити на своїх екранах. Тож не нехтуйте безпекою, залишайтеся в укриттях. Пане Олександре, давайте продовжимо нашу розмову. От, власне, ви вже згадали про цей 1% з національного бюджету на культуру. А скажіть, будь ласка, на що в першу чергу будуть спрямовані ці кошти? Мова йде не просто про бюджету, мова йде про ВВП. Наскільки я зрозумів президента, і це набагато більші кошти. Мова йде про те, щоб допомагати людям споживати культуру. Це і є підтримка, яка була дуже успішно апробована під час ковіду. Кілька десятків мільйонів книг було придбано завдяки є підтримці. Це рівень інтересу людей до споживання, власне, продукції книговидавців. І вони своїм коштом, які отримали від держави, так мовити, фінансували видавничу справу. Це і відвідування музеїв, це і відвідування театрів. Це так само колаборації, великі колаборації з західними партнерами, які дозволять нам робити експорт цієї культури. Це так само і підтримка української мови і багатьох інших проєктів, які чекали свого часу, але я думаю, що напрацювання ці, які ми робили до війни, запрацюють і під час війни, і після війни. Так само мова йде і про відновлення. Багато закладів культури, на жаль, постраждали під час війни, були зруйновані або пошкоджені. І кошти на продовження і реставрації, і відновлення культурних закладів надзвичайно важливі. Але нових культурних закладів, куди приємно буде ходити, а як не багато краєзнавчих музеїв, як це було до війни. Пане Олександре, не можу вас не спитати, адже ви про це написали у своєму телеграм-каналі. Міністерство культури висловило підтримку МОН стосовно скасування рішення Національної комісії зі стандартів державної мови, що пропонує, зокрема, перейменування Запоріжжя. Прокоментуйте це, будь ласка, але, будь ласка, коротко, у нас хвилина залишилась. Ми одразу зв'язалися з міністром освіти і погодили спільну позицію стосовно того, що рішення щодо перейменування міст не було в компетенції відповідного органу, який вирішив цим займатися. В нього було чітке завдання, яке він не виконав. Я радий, що тут у нас з Арсеном Лісовим спільна точка зору. Тому ми запросили і наш Інститут національної пам'яті долучитися до цього питання, тому що там було вторгнення, в тому числі і в історичні питання. Не кажучи вже про те, що не виконано завдання, яке було поставлено перед цим центром. Пане міністре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики.